Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 12 годину 30 березня. Ворог здійснює перегрупування та зосереджує зусилля на проведенні наступальної операції у східній операційній зоні. Нарощує систему матеріально-технічного та тилового забезпечення військ на Донецькому та Таврійському напрямках. У зв'язку з необхідністю комплектування підрозділів Збройних сил Російської Федерації, що беруть участь у війні проти України та зазнали суттєвих втрат, військове командування ворога продовжує направляти військовослужбовців з військових частин забезпечення, зокрема, із навчальних закладів. Так, за наявною інформацією, спроби російського військового командування мобілізувати добровольців не мають підтримки населення. Зокрема, у Калінінградській області вдалося назбирати лише 17 так званих добровольців. На Волинському напрямку переміщення тактичних підрозділів противника та змін у їх складі не зафіксовано. На Поліському напрямку відзначається переміщення військ противника уздовж державного кордону України з Республікою Білорусь. Одночасно продовжується накопичення окупаційних військ у районі Чорнобильської АЕС, об'єкту укриття та зоні відчуження загалом. Так зафіксовано рух змішаних колон ворожої техніки з населеного пункту Іванків у напрямку Чорнобильської АЕС. На Сіверському напрямку противник зосередив зусилля на проведенні заходів диверсійно-розвідувальної діяльності, інженерному обладнанні позицій та нанесенні артилерійських ударів по позиціях підрозділів Збройних сил України і об'єктів інфраструктури в районі міста Чернігова. На Броварському напрямку відзначено часткове відведення підрозділів із зайнятого окупантами району у бік кордону з Російською Федерацією. На Слобожанському напрямку загарбники продовжують блокувати місто Харків та завдавати артилерійських ударів по житловим кварталам міста. На Ізюмському напрямку ворог нарощує зусилля за рахунок переміщення окремих підрозділів зі складу 20-ї загальновійськової армії та 1-ї танкової армії інших напрямків. Продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів та здійснює артилерійські обстріли. На Донецькому напрямку противник активізував вогневий вплив та штурмові дії. Продовжує завдавати авіаційних та ракетних ударів по населених пунктах. Основні зусилля зосереджує на взятті під контроль міст Попасна, Рубіжне та Маріуполь. На Південнобузькому напрямку ворог намагається вживати заходів з відновлення боєздатності своїх військ, поповнення боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. Продовжує інженерне обладнання зайнятих рубежів. Вогнем артилерії та ударами авіації намагається сковувати дії підрозділів Збройних сил України. Угрупування Сил оборони продовжує вести оборонну операцію на східному, південно-східному та північно-східному напрямках. Разом переможемо! Слава Україні!